На Кінбурн за приємним та, головне, безпечним відпочинком. Миколаївські рятувальники потурбувалися, аби курортний сезон на Чорноморському узбережжі пройшов без надзвичайних ситуацій. Днями завершено роботи з розмінування акваторії Чорного моря в районі Кінбурнського півострова. Нашкоджено понад 500 боєприпасів. Такі роботи проводяться по декілька разів на рік. Весняна чистка Чорноморського узбережжя тривала близько 2 місяців. Група аварійно-водолазних робіт та підводного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення обстежила близько 500 гектарів підводної території. Попри те, що з Другої світової минуло стільки часу, кожного року пошукові роботи призводять до нових знахідок. За увесь час на дні Чорного моря було знайдено понад 10 тисяч боєприпасів, що могли вибухнути у будь-який момент. Не став виключенням і рік поточний. Водолази надибали на дні кількасот вибухонебезпечних предметів, що були обережно підняті на поверхню незадовго до їхнього знешкодження. В общій складності в цьому році було виявлено, перевезено і утилізовано методом контролюваного підриву більше 600 одиниць різних взривоопасних предметів, які знаходились на глубине 5-6 метров в акватории Черного моря, непосредственной близости от мест массового отдыха людей. Благодаря работам, проведенным сапером, пиротехником и водолазом специальной группы аварийно-спасательного отряда специального назначения, мы уверены, что в этом году оздоровительный и курортный сезон Николаевской области пройдет на высоком уровне и, в первую очередь, на безопасном уровне. Весняний етап розмінування закінчився, проте рятувальники тримають руку на пульсі. На випадок, якщо і під час курортного сезону в акваторії Чорного моря буде виявлено небезпечні сувеніри Другої світової війни. А у післялітнього сезону водолази повернуться, аби вчергове проінспектувати дно та знешкодити чергову партію боєприпасів.